На кого ти найбільше хотів потрапити у плей-офф? Та ну там, в принципі, без різниці. Всі команди плюс-мінус однакові. Ну, лично я хотів більше на Інгуліс, так як ми з ними вже грали, обігрували їх. І думаю, зможемо це зробити і другий раз. Який досвід погріз цією командою? Якою вона запам'яталася для тебе особисто? Та ну, обична команда, нічого такого, в принципі. І грають, стараються в футбол. Ну, у нас така боротьба вийшла в основному, тому що було поле тяжеле. Така боротьба, більше боротьби було. Кого можеш виокремити з їхньої команди? Ну, Козак, такий швидкий футболіст, і, мабуть, нападаючий Світала, який цепляється за всі м'ячі. Я думаю, хороший суперник, все-таки вони грають в прем'єр-лігі, показували деякими іграми, що вони можуть і Динамо обігрувати, і давати бій всім іншим командам. Але я думаю, ну, який би не попався нам суперник, ми маємо перегравати їх і виходити до УПЛ. Кого не хотів, щоб попався нам у пару? Та, ну, ця команда вже не могла попасти, але дуже не хотів, щоб попався Чорноморець. Дуже в них хороший тренер, який поставив гру, і вони з усіх цих команд виділялися. Кого можеш виокремити в складі Інгульця? В складі Інгульця капітана їхнього, Ковальова, дуже добре починає атаки. Ну, а так, в цілому, така команда, яка славиться своїми бійцівськими якостями і, ну, цим здобуває результат. Ми будемо дуже раді, якщо черкащани і жителі області підтримують нас у цій важкій грі. Ми граємо для них. Як тобі суперник, який нам попався в плей-офф? Та, ну, я как бы не сильно там следил и старался не вдумываться, кто нам попадется. Знаешь, как некоторые там сидят и очки считают, кто как сыграет. Ну, я настраиваюсь на любую команду. А так как попался Інгулець, ну, я думаю, в УПЛ с последнего по, наверное, 8-10 место все команды одинаковые, поэтому там сильно разница не изменилась. Боевая команда, я думаю, как и все там, до 10-го, до 8-го места. Кого можеш виокремити в складі Інгульця? Знаю защитника Ковальова, Льошу вратаря Паламарчука, я теж з ним в К-10 був. Ну, є футболісти, яких я і знаю, яких зустрічався на футбольному полі, як проти них, так за них. Поэтому, ну, я так сильно там кого-то виділити не зможу. Но я думаю, у них більше командна гра, ніж якісь індивідуальні там футболісти роблять. Чи була якась команда, ого, які хлопці, дивись? Йопта. Вырезай это все, ты что, я ушел. Так, сразу же, на интервью, быстро. Не сильно вдумывался, ну, какая попадется команда. Да, можно было попасть на Верес, на команду, с которой я играл, против брата сыграть. Ну, я не придавал этому большого значения, ну, как оно сложилось бы, так и сложилось. В любом случае, я буду настраиваться, не только я, и команда, я думаю, максимально, хоть это будет. Любая команда, там Інгулець или Верес, или Рух, без разницы, хоть Динамо Київ. Когось можеш виокремити в складі Інгульця? Подобається їхній захист, і Ковальов, і Кучеров, здається, і, якщо не помиляюсь, фамілії. Хороша команда, Козак хороший. З ким ти особисто хотів би зіграти у цих стикових матчах? Та нам все одно, у нас задача стоїть вийти в УПЛ, нам немає різниці з ким грати. Будемо вдячні черкащанам, якщо прийдете на фан-зону та підтримуєте нас у перехідних іграх на центральному стадіоні.